На озброєнні ЗСУ чимало протитанкових ракетних комплексів, з яких українські захисники спалюють російську броню. Наші колеги з військового телебачення відвідали підрозділ, на рахунку якого вже багато одиниць знищеної ворожої техніки. Гармата-рапіра та протитанковий ракетний комплекс «Фагот». Саме завдяки цим засобам наші військові знищили найбільше ворожої бронетехніки на початку збройної агресії Росії у 2014 році. Протитанковий ракетний комплекс «Фагот» поступово виводять зі складу наших підрозділів. Його замінюють більш сучасними комплексами. Проте його ще можна зустріти у військах. Але якщо за штатом на цьому комплексі використовується ракета 9М111 з дальністю стрільби 2 кілометри, то зараз наші військові замість неї використовують ракету 9М113 з дальністю стрільби 3,5 тисячі метрів. Фаготу понад півсотні років. Та незважаючи на свій вік, цього комплексу військові успішно влучають у бронецілі. Танк, метал-Б, піхота. Воно все бере. Головне, щоб тільки ракета нормально дійшла, щоб оператор ніде не рука, як то кажуть, рука не дрогнула. А так нормально. Якщо дистанція дозволяє, то можна працювати. А це «Стугна» – протитанковий ракетний комплекс українського виробництва. Зброя нового покоління. Ми можемо виявити ціль до 10 кілометрів. Це такі цілі, як танк, броня будь-яка. Починає трусити так, якщо ти бачиш техніку і до неї не можеш достати. Ну, починаємо шукати можливість вразити або коригуємо інші підрозділи, там артилерію, міномети. Завдяки мобільності протитанкових комплексів українським захисникам вдається вирішити досить складні задачі. Ми постійно виїжджаємо, ведемо постійну розвідку з виявлення цілей, стараємося перебити їм логістику, щоб вони не під'їжджали, не могли танки виїхати відпрацювати по нашій піхоті. Закриваємо їм дороги, щоб не возили ні боєприпаси, ні людей на позицію. Знищили танк, МТЛБ тягач на своє день народження спалив і знищили пікап з особовим складом та боєприпасами противника. А це день народження. В роботі розрахунків протитанкових ракетних комплексів дуже важливо правильно обрати позицію. Вона повинна бути розташована так, щоб краще бачити цілі, і при цьому установка повинна бути замаскованою. Це дозволить нищити ворога і уникнути втрат. Установка важка, і бігати з нею не так легко, як здається, тому тренуємося, займаємось, щоб бути постійно в формі і максимально ефективно нищити кацапів. Лише за кілька останніх місяців на цьому напрямку підрозділ, із яким ми працюємо зараз, знищив понад 15 одиниць техніки окупантів. Наші бійці запевняють, поки окупанти не позбудуться своїх загарбницьких намірів, спаленого російського металобрухту лише більшатиме. Михайло Мнелюк, Геннадій Салівон, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.